Вітаю вас на каналі Вікторія Півторак про в'язання та її улюбленців. І сьогодні в мене 9 жовтня, і я вступаю в новий спільний проєкт «Гра Магічний кубік», який організувала Олена Буганова з каналу «Єлена Буганова Handmade», який проходитиме з 9 по 15 жовтня. Всю інформацію стосовно проєкту я залишу під цим відео в інфобоксі. Я перший раз приймаю участь у цій грі, тому мені дуже цікаво, як це буде відбуватися. За правилами, Олена кожного вечора кидає кубики і називає дві цифри, які відповідають номеру роботи, яку ви маєте виконувати. Ви маєте вибрати 6 процесів, які ви берете на цю гру на тиждень. І виконуєте те, що вам випадає. В кінці тижня підводяться підсумки виконаних робіт, як ви просунулися завдяки фортуні, завдяки кубикам. Ну, а тепер прошу подивитися ті роботи, які я беру на цю гру. Так, і перша робота – це смугастий светр, який я в'яжу в рамках спільного проєкту «Чудо в смужку», який організували Марина з каналу «Калейдоскоп в'язання» та Наталка з каналу «Натка в'яже». І ось мій процес, який я беру. В мене вже відв'язана тушка, тому тут мені не потрібно ставити. В мене зараз я на рукавах. Я почала за один рукав і зовсім не розпочатий другий. Я ставлю два маркери на момент. На одному і другому рукаві на момент початку гри. Це мій перший проєкт. Він не влазить на столі в кадр, тому не буду його так розвертати. В кінці тижня буде видно результат. Другий проєкт, який я хочу взяти в цю гру, це светр песику. Ось цей светр, ви вже його бачили, якщо ви дивились мій канал, ви його вже бачили в попередньому відео. Він в'яжеться теж в рамках проєкту «Чудо в смужку», але в другій номінації, і я ставлю маркер на місці, де я зараз знаходжуся. Це номер 2. Номером 3 в мене буде йти помаранчева шапка. Помаранчевої шапки взагалі ще немає. Вона на стадії клубочків, ниток. Тому маркер поставити нема де. Все, що я відв'яжу, це й буде моє просування в цій грі по номеру 3. Номер 4 – це снуд, який я розпочала в'язати, як і попередню шапку, яку я планую, в рамках проєкту «Шапкоманія 2023», організаторкою якого є Раїса Бережна з каналу «Раїса бере». І ось цей снуд я беру в магічний кубик для просування. І ставлю маркер. У мене тут взагалі небагато. Я розпочала цей снуд в рамках проєкту «Шалений тиждень стартів». І буду, сподіваюсь, він в мене просунеться в магічному кубику. Ось це мій четвертий проєкт. І п'ятий проєкт, з яким я йду, це шкарпетки чоловікові
У мене відв'язана тільки одна, друга не набрана, я їх чергово, не одночасно в'язала, а чергово. І ці шкарпетки, початком цієї роботи, мені знову-таки нема куди причепити маркер, тому що все, що буде відв'язано в шкарпетці, це буде моє просування на цьому тижні, в цій грі. У мене виникла одна проблемка зі всіми цими моїми проєктами, які треба розпочати. Це шапка, снуд і шкарпетки, і светр. Всі ці проекти передбачалися на спицях 2,25. Тут спиці 2,25 в роботі. І в мене їх всього дві пари. І ось другі 2,25 підуть на шкарпетки, бо шкарпетка вже відв'язана. І третя. Снуд я була вимушена взяти замість 2,25, взяти в роботу на спицях 2,50. Ну і шапкою в мене тепер теж проблемка. Але в мене є два варіанти. Це 2,75 та 2. Я вагаюсь, ну, певно, прийдеться вагатись недовго, бо проєкт вже розпочинається з завтрашнього дня. Тому, скоріш за все, буду в'язати на двієчки, тому що у мене на чим товстіші спиці, тим резинка буде слабша. Я хвилюю, що моя резиночка на шапці потім не буде триматися. Я робила зразок на 2,25, але в'язати шкарпетки на двічки я не можу, бо я попередню шкарпетку зв'язала на 2,25. Тому ось така в мене трошки проблемка виникла. Треба терміново купувати спиці 2,25. Так, і останній, шостий проєкт, це червоний светр. Червоний светр, який я вже вам показувала, я в'яжу його для донечки. Мені тут потрібно не в'язати, а шити. Мені треба його шити, треба шити плечові шви та бокові. І я сподіваюсь, ну і тоді вже розпочинати далі процес. Я сподіваюсь, що цього тижня, коли випаде 6, я ці процеси, це зішью і цей мотлох ниток розберу, і вже буде в мене якось це по-людськи виглядати. Ось ці мої 6 процесів, з якими я йду в магічний куб. Хочу побажати всім гравцям вдалого тижня, щоб вдача нам посміхнулась і випадали самі термінові процеси. Дуже рада залучитись до цього проєкту. Сподіваюсь, у нас буде гаряче спілкування в телеграм-каналі. І в кінці тижня будуть шалені, магічні результати. Всім рівненьких петелік та мирного неба. Перемога за нами. Па-па!